Весело та масштабно продовжили святкувати День працівників агропромислового комплексу в селі Добропілля. Тут 17 листопада у відремонтованому будинку культури відбувся концерт легендарного гурту «Лейся пісня», на який абсолютно безкоштовно змогли завітати усі бажаючі. Для людей, які зробили чималий внесок у розвиток агропромислового комплексу Добропільського району, було організоване чудове душевне свято. Продовжуємо святкування дуже великого знаменного свята для сільської місцевості. Це день сільхозпрацівника, це день аграріїв, день людей, які віддають своє життя, присвячують своє життя праці на землі, праці для землі, праці для людей. І сьогодні ми продовжуємо. І наступним таким етапом це є концерт, дуже гарний, дуже, я сподіваюся, люди будуть дуже задоволені, легендарної групи «Лейся пісня», які дуже багато років вже радують людей своїми гарними піснями, своєю творчістю. Люди з задоволенням чекали, з нетерпінням. Я думаю, свято запам'ятається їм, тому що для нас, для нашої місцевості, для сільської місцевості дуже рідкісні такі події, як виступи таких груп, такі великі заходи, тим паче в нашому селі, коли, тому що наш будинок культури трошки був після пожежі, не працював, але ми відремонтували і зараз тільки починається, тому це дуже яскраві події для наших людей, вони радіють, тому що нарешті оживає наше село. Організації свята залучилися не лише депутати Добропільської селищної ради на чолі із її головою Анною Павловою, а й депутат Покровської міськради Сергій Андрійченко. Самі ми, звичайно, не завжди справляємося і приходиться нам звертатися за допомогою, за підтримкою. Дуже, дуже добре, що є такі люди, які відгукуються і допомагають, і розуміють те, що в селах теж потрібна культура, що люди на селі теж мають право і можливість повинні мати на те, щоб побачити, як ті гарні пісні, ті гарні групи. І він відгукується завжди. І сьогодні, саме сьогодні, цей концерт відбувається за його підтримки. Сергія Сергійовича Андрійченко, депутата Покровської міської ради. Він завжди нам допомагає, підходить. Ну, якщо ми звертаємося, він не відмовляє, тому що розуміє наші проблеми. Я думаю, так. Ми дуже благодарні, що в такий день знаменательный день работника сельского хозяйства для нас, жителей села Доброполя, жителей в округе района нашего, организовали такой концерт. Мы очень благодарны главе сельского совета Добропольского Павловой Анне Ивановне, которая приложила максимум усилий для организации этого концерта, а также Сергею Андрейченко, который принял непосредственное участие для организации нашего досуга. Поздравляю всех тружеников сельского хозяйства с профессиональным праздником и благодарим наших меценатов, которые приготовили грандиозный концерт, посвященный этому дню. Пользуясь случаем, я поздравляю всех работников с праздником сельского хозяйства. Желаю всем огромного здоровья, мира, злагоды в семьях и всего-всего самого хорошего. Завдяки допомозі та підтримці до села Добропілля завітали такі чудові вокалісти. А жителі сіл, що розташовані неподалік, зокрема Криворіжжя та Шилове, змогли приїхати на концерт безкоштовно, адже для них було організовано спеціальні автобуси. Усі із нетерпінням чекали свята та дякували організаторам. Пісні тих времен наших родителей. Вот, и мы очень рады, сильно очень ждали, когда сказали, что приедут, и всех собирали сюда, старичков, чтобы все пришли поднять себе и другим настроение. Перед початком концерту, за традицією, слово від організаторів з побажанням приємного та цікавого свята. Нехай ми будемо щасливі, багаті і працьовиті. Всього вам найкращого. Будьте щасливі, здорові і ще раз вас зі святом. Я хочу запросити, подарувати вам невеличкий подарунок. Ми запросили легендарну групу «Лейся пісня», які зараз подарують вам своє серце, свою душу, свою творчість. Я думаю, ми отримаємо велике задоволення від цього. Автором, керівником і солістом проєкту є запорізький музикант і продюсер Геннадій Федосов. Виконання його пісень вживу завжди викликає захват. Любов огромна страна,
мы уже приезжаем сюда как домой, как на родину. Это очень приятно, очень радостно, что есть возможность нас общаться с зрителями, которые, нам кажется, нас полюбили, вместе с нами поют, танцуют, играют. В общем, все очень здорово. Сергей Дреченко. Везде, куда мы попадаем, это везде забота, везде о людях забота, везде заметно, что происходит, какие изменения. Это очень здорово, очень приятно. Желаем, чтобы все были в хорошем настроении. Желаем всем мира, счастья. Будьте самыми счастливыми, наши дорогие добропольцы. Шквал емоцій та чудовий настрій – найбільша нагорода для організаторів свята. Майже усі пісні глядачі виконують разом із солістом, підтанцьовують та щедро аплодують. Качає самогон, стучать я задуха, так хочеться зайти, но остановок є. А станції любовь, на станції розлука, у нас з тобою білет, у нас з тобою білет. Півтори години свято душі та молодості радувало гостей. Усі без перебільшення залишилися задоволеними та вдячними за такий чудовий подарунок. Класно, всім подобається. Дуже благодарні. Вообще, це прелесть, прелесть. Спасибо велике, Ані Івановні, за такий організований концерт. У нас давно такого не було. Давно, ми 20 років такого не бачили. І Андрійченко Сергію Сергійовичу велике спасибо. Дай Бог їм здоров'я, щастя, успіхів і всього самого лучшого. Очень хороше настроєння, концерт очень хороший. Ми довольні і благодарні. Молодость наша. Класно. Спасибо, хорошо все. Ось так весело та пам'ятно відзначили День сільського працівника у селі Добропілля. Організатори говорять, подібні подарунки до свят тепер стануть доброю традицією. І зря тікає рівнавав, і зря в розлуках таскавав, все так і прийшла, я так і знав, я так і знав.